Тож викохав тонку внучку степу погибати. Послухайте все, розкажу ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата. Не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві, карі оченята, біле личко червоніє недовго, дівчата. До полудня, та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині. Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться, обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Любилася, кохалася, а серденько мліло, воно чуло недоленьку, а сказать не вміло. Не сказало, осталося, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою. Не співає, як сирота білим світом нудить, без милого батько, мати, як чужі люди. Без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Минув і рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як квіточка, ніхто не питає. Чого в'янеш, моя доню, мати не спитала, за старого, багатого, нищечком єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попри заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала. Все бачила чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити. Чи довго їй на сім світі без милого жити? Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько. Чи жив здоров, чи він любить, чи забув покинув. Скажи мені, де мій милий, край світу повинен. Бабусенько, голубонько, скажи, бо ти знаєш, мене мати хоче дати за старого заміж. Любить його моя сиза, серце не навчити. Пішла б же я утопилась, жаль душу загубити. Коли не жив чорнобривий, зроби моя пташко, щоб додому не вернулась, тяжко мені, тяжко. Там старий ж, де старостами, скажи ж мою долю. Добре, доню, чини ж мою волю, сама колись дівувала, та є лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, бо за той рік знала, бо за той рік і зіллячко для того придбала. Пішла стара, мов каламар, достала з полиці. Узна тобі цього дива, піди до криниці. Поки півні не співали, умийся водою. Вип'єш трошки цього зілля, все лихо загоїв. Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричало. Не оглянься, поки станеш, аж там, де прощало. Отпочинеш, а як зійде місяць серед неба, випий ще раз, не приїде, втретє випити треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупни кінь ногою. Коли живий козаченко, то зараз прибуду, а за третій, моя доню, не питай, що буде. Та що чуєш, не хрестися, бо все піде у воду. Тепер йди і подивися на торішню вроду. Взяла зілля, поклонилась. Спасибі, бабусю. Вийшла з хати. Чи йти, чи ні? Ні, вже не вернуся. Пішла, вмилась, напилася,
мов не своя стала, вдруге, втретє, та мов сонна в степу заспівала. Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морю, рости, рости то поленько, все вгору та вгору, рости, рости, подивися, за синє море. По тім боці моя доля, по сім боці горе, там десь милий чорнобривий по полю гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються люди, скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама мати мене хоче в землю заховати, а хто ж її головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе. Мамо моя, доле моя, Боже, милий Боже, подивися то поленько, як нема заплачеш. До схід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив. Рости ж серце то поленько, все вгору та вгору. Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морі. Таку пісню чорнобрива в степу заспівала, зілля диво наробило, з тополею стала, не вернулася додому, не діждала пари, тонка, тонка та висока до самої хмари.